Пересадженець. Спочатку треба подивитися, яка в нього коренева система. Тут щось взагалі нас не купається, так? І вже в залежності від того, ми копаємо яму. Офіційно копаємо. Так, Нюта – помічник, юний натураліст, так розумію. Так? Ще чуть-чуть більше, бо корень ширшу, так. Коли ямка потрібних розмірів, саджаємо майбутнє дерево та ретельно прикриваємо ґрунтом. Задоволена? Дуже. Вже за кілька років ці маленькі саджанці перетворяться на великий дендропарк. Тут з'являться близько 900 нових дерев, 16 порід. А це клен, ясен, дуб, вільха, каштан, липа, береза. А ще не лише традиційні для Карпат дерева, а й екзотичні, такі як хурма кавказька. Тому усі працюють якісно та натхненно. Мої напарники у висадці сьогоднішніх саджанців є Владик, учень 9 класу Кам'янецької ЗОШ, який вже 2 роки відвідує гурток із шкільного лісництва. Я бачу, що він вміє це робити професійно. Тому сьогоднішня акція – це не лозунг, це істина, якою я тішуся. Думаю, що це все пішло від тата, від діда. Я дуже люблю цю справу, дуже люблю нею займатися. Може, це є актуальне для нас зараз питання, і ми цим дихаємо. Тобто, дерева нам потрібно. Для відвідувачів лісівники передбачили й зону відпочинку. Місцеве населення відпочивати, гуляти з дітками. Після того, як трошечки підросте це насадження, заберуться хворі, слабі дерева, щоб була більш паркова зона, щоб можна було сюди поставити якісь, ну, в майбутньому, на перспективу, якісь лавки, ну, доріжки для прогулок. Робиться для себе і для людей. Висадку дерев лісівники проводять у рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». До ініціативи долучилися і громадськість, і державні службовці. Що я саджу вдома? Я місцевість, де дуже любить горіх, росте калину і айва. Це три, які люблю. Варення з айви. Загалом у цьому році лісівники запланували висадити не 1 гектар лісу. По нашому плану посадка лісу і буде порядка 2000 гектарів, це порядка 8 мільйонів саджанців. 8 мільйонів саджанців різних порід. Ми зараз практикуємо створювати не монокультури, а це культури, скажімо, з різними породами, які набагато стійкіші для нашого карпатського регіону. За сумлінну кількагодинну працю школярі отримують подарунки і, звісно, фото на згадку.